Всім привіт! Сьогодні хотіла проговорити про зміни. Наш мозок і наш організм сприймає будь-які зміни як щось небезпечне, тому що він має дбати про стабільність нашого організму, і будь-яка зміна – це небезпека. Тому для того, щоб у вас зміни відбулися, ви маєте робити поступові маленькі кроки, і у вас має бути чітке бачення вашої цілі, куди ви хочете прийти і для чого вам це. Якщо у вас є оце ваше «для чого», чому я хочу туди прийти, для чого, вас буде утримувати, і ви не зірветеся і не покинете це створення нової навички, нового стилю життя. Тому зробіть свій вибір і ідіть до нього сміливо.